Червоне вино 2017. Отож, ходімо дізнаватися, яка атмосфера панує на цьому святі. На відкритті фестивалю «Червоне вино 2017» всі охочі традиційно мали змогу скуштувати сонячний напій та поласувати традиційними закарпатськими стравами. За келих вина просять 20 гривень. Приблизно стільки ж коштує і глінтвайн. За бограч доведеться викласти 35-40 гривень. За 100 грам шашлику – 40 гривень. Також у будиночках продають різноманітні сувеніри, серед яких і хендмейд – сири власного виробництва та медова продукція. Варто додати, що ціни в порівнянні з минулим роком зросли, але не суттєво. Продавці кажуть, поки висновки про фестиваль робити зарано. Ну, дуже тяжко сказати ще конкретно висновок, тому що все-таки зараз робочі дні. Висновок, я думаю, буде цікавіший вже в кінці, там, неділі чи щось таке. Рано ще, як то кажуть, судити по цим двом дням, поки така картина. Поки що нема стільки людей, скільки ми очікували. Я думаю, що це на рахунок того, що це була середа, четвер. А завтра, післязавтра і в неділю вже очікуємо більше туристів. Фестиваль взагалі непогано, трошки холодно, через те людей небагато, але надіюся, що наступні дні буде краща погода і наші жителі Мукачева, Ужгорода все ж таки приїдуть. Також нам розповіли, які страви обирають відвідувачі. Обирають більш уху, плов, бограч у нас дуже, шашличок люблять, ковбаски домашні в основному, ну, закарпатські всі страви. Бограч, шашличок, пікничко. Скільки, до прикладу, шашлик коштує? 40 гривень 100 грам. Гості фестивалю кажуть, атмосфера свята їм подобається. Дуже нам подобається, все гарно, все дуже смачно. І тим паче дуже погода. Вона, як на українське, сопутствує цьому празднику. Ціни не сильно змінилися, трошки якби піднялися вверх. Ну, в зв'язку з нашою економічною ситуацією в країні це допустимо. Їхали з міста Дніпропетровськ. Только прийшли, дуже красиво, дуже цікаво, масово. Надіємося, що дуже понравиться. Як взагалі фестиваль, як ціни? Та вроді би нормально. Настрій, атмосфера. Настрій нормальний. Ціни з прошлорічними мало, звісно, не то. Розмаїття сортів напою, видів, оригінальність бочок та пляшок здатні задовольнити найвибагливішого гурмана. Перерахувати всі вина, що презентували на фестивалі «Червоне вино 2017», так само важко, як скуштувати напій кожного виробника. Також на фесті відбувся концерт за участі закарпатських артистів. Люди жваво аплодували та єдналися у танцях під час виступів. Фестиваль «Червоне вино 2017» триватиме до 15 січня, тож всі охочі ще мають час відвідати його.